На Майдані на акцію підтримки батьків загиблої Софійки зібралися близько 50 учасників, кажуть правоохоронці, які слідкували за порядком. Люди підходили на площі після початку акції протесту. Домагалися, за словами матері загиблої Наталії Чорнобай, справедливого розслідування. Я звертаюсь до всіх, до громадськості, я звертаюсь до народних депутатів, під стінами яких ми зараз знаходимося, щоб вони цю справу взяли під контроль. Звернутися до прокурора Хмельницької області, звернутися до начальника головного управління поліції, щоб вони взяли під контроль слідство. Ми писали звернення вже кругом, відіслали їх в електронному вигляді, в письмовому вигляді разом з нашим адвокатом. Я думаю, ці звернення дійдуть і до поліції. Присутній на акції протесту Олександр Климчук каже, дізнався про неї з соцмереж. Ця така подія резонансна, вона сколихнула і все місто, і всі соціальні мережі. На місці отої маленької, красивої, гарної Софійки могла бути чиясь інша дитина. Знайома мотоцикліста, учасника ДТП, яка теж прийшла на акцію, каже, хлопець не перевищував швидкість. Він повертав з пропуською, там не можна було розвинути швидкість дуже велику. А зазвичай як він їздить? Він не перевищує прям зазначеної норми. А яка зазначена норма? 50. Продовжили акцію під стінами обласної прокуратури. До протестувальників вийшли виконуючі обов'язки прокурора області Сергій Ромась, його заступник Олександр Мартинюк та процесуальний прокурор Роман Нараган. Говорять, в разі доведення вини всі причетні до ДТП понесуть відповідальність. Якщо доведуть вину громадянина Туреччини, то він понесе покарання у своїй країні, каже тимчасово виконуючий обов'язки прокурора області Сергій Ромась. Коли ми зберемо належні докази, які свідчать про провину цього, про наявність складу злочину в діях цього турка, ми спрямуємо відповідні матеріали в Турецьку Республіку для того, щоб йому оголосили підозру. Після повернення цієї підозри ми спрямуємо виділені матеріали в порядку перейняття, і він буде притягнутий до відповідальності в Турецькій Республіці. Це є конвенція, яку підписала Турецька Республіка і Україна. Щодо дій слідчого, котрий, за словами матері Софійки, допитав громадянина Туреччини як свідка, а не учасника ДТП, ініційоване службове розслідування з тимчасовим його усуненням від слідства, каже тимчасово виконуючий обов'язки начальника слідчого управління Хмельницької області Олег Сліпчук. Процесуальні керівники надали таке право змінити. Зараз ми з урахуванням службового розслідування в будь-якому випадку відсторонимо слідчого і я прийняв рішення сьогодні, погодив його з керівником головного управління на час службового розслідування, також відсторонимо керівника відділу дорожньо-транспортних пригод, який безпосередньо контролює роботу цього слідчого. Леся Боровець, Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.